Привіт, це фрілансер по життю. Верстка сайтів це чудовий напрямок для входу в ІТ, у тому числі через відносну легкість у навчанні. У той же час інші представники ІТ-галузі ставляться до верстки сайтів досить легковажно. Але чи дійсно молоді спеціалісти та серйозні програмісти розуміють, що таке якісна верстка, які завдання вона має вирішувати, та наскільки важливу роль вона відіграє у взаємодії користувача з продуктом? Я підготував для вас своє бачення того, яка верстка, на мій погляд, вважається дійсно якісною, та яким критеріям вона має відповідати. Буде цікаво усім. Поїхали! Але спочатку дуже корисна інформація. Якщо ти it фахівець та шукаєш роботу, можеш знайти круті вакансії в своїй сфері на Just Join IT – порталі з вакансіями від найкращих it компаній. На порталі вже є понад 5 тисяч пропозицій для українських IT-фахівців фахівців так званих «friendly offers». Завдяки ним ти зможеш знайти вакансії у Польщі, Німеччині, Франції, Англії і навіть у США. А якщо скористаєшся фільтром Remote, то побачиш вакансії з віддаленою роботою. Також на порталі є можливість змінити валюту запропонованих вакансій і побачити зарплату у доларах, євро, британських фунтах або швейцарських франках. До речі, більшість пропозицій не вимагає знання польської мови, достатньо англійської. Для спеціалістів з України, а також для рекрутерів, які б хотіли запропонувати їм роботу. Just Join IT створили групу у Facebook, де можна ділитись вакансіями, а також задавати питання. Існує також і канал у Telegram, де ти можеш задати питання або знайти вакансію. Усі посилання в описі. Якщо шукаєш роботу в IT, заходь на Just Join IT і знайди ідеальну пропозицію для себе. Багато хто вважає, що завдання майстра по версі це зробити так, щоб верстка відповідала макету. І на цьому все це жахлива помилка, і таке ствердження не має нічого спільного з якісною версткою. Насправді ж відповідність макету, в тому числі кросбраузерність, це коли верстка відображається максимально відповідно макету у якомога більшій кількості браузерів та їх версій, це лише одне і насправді не найважливіше завдання спеціаліста. На моє глибоке переконання, окрім відповідності макету та технічному завданню, що в принципі само собою зрозуміло, якісна верстка обов'язково має відповідати ще й наступним чотирьом критеріям: надійність, зручність, швидкість. Семантика та доступність. Зверніть увагу, що порядок цих критеріїв не випадковий, а відображає їх пріоритетність. Детальніше поясню згодом, а зараз давайте з'ясуємо, що саме включає в себе кожен з цих критеріїв. Почнемо з кінця. Отже, семантика та доступність це певна дружність, ну або недружність вашої верстки до користувачів з обмеженими можливостями пошукових та інших програмних роботів, які аналізують ваш сайт, і навіть певним чином до інших спеціалістів, які потім будуть працювати з вашим кодом. Отже, це певним чином відображає якість та сучасність вашого коду в цілому. Високий рівень семантики та доступності верстки реалізується за рахунок використання певних HTML тегів та атрибутів. Простими словами, посилання має бути посиланням, кнопка кнопкою, секція секцією і так далі. Але це вимагає від спеціаліста не тільки відповідних теоретичних знань, а й чудового відчуття структурної побудови html коду відповідно до того чи іншого проєкту. Рухаємося далі. Швидкість. Швидкість це комплекс заходів з оптимізації верстки, метою якого є зменшення розміру файлів та коду в цілому. А також регулювання послідовності завантаження різних елементів сайту. Все це потрібно для того, щоб наша верстка відображалась користувачу якомога швидше. Насправді більшість цих заходів з оптимізації автоматизована системами збірки проєктів, такими як ГАЛП, ВПАК тощо. Але все ж таки якісне покращення швидкості вимагає від спеціаліста дій в ручному режимі, а також персонального підходу до кожного окремого проекту. Наступний критерій це зручність. Зручність визначає, наскільки легко та інтуїтивно зрозуміло відвідувачу користуватись вашою версткою. Сюди ж можна додати адекватність анімації на сайті. Стоп, стоп! Але ж це відповідальність дизайнера, скажете ви, і будете частково праві, але в реальному житті ми далеко не завжди маємо справу з якісним веб-дизайном. І ще у меншій кількості випадків нам надають добре продумані макети для мобільних пристроїв. Тож спеціалісту під час виконання адаптивної верстки доводиться самому продумувати положення та розміри важливих елементів сайту, таких як пункти меню, інформативні блоки, кнопки тощо. Все це необхідно для максимальної зручності користування сайтом. Також, якщо технічне завдання передбачає різні анімації, то під час реалізації потрібно аналізувати їх адекватність для конкретного проєкту. Чудово, рухаємося далі і на черзі в нас надійність. Отже, що ми маємо на увазі, коли говоримо про надійність верстки? Справа в тому, що веб-сайт це не статична картина, якому вішаємо десь на кухні, як про це думають деякі дизайнери. Після закінчення розробки сайту він потрапляє у вкрай вороже середовище різних пристроїв розмірів, екранів, браузерів І уявіть собі постійної зміни контенту. Так, так, виявляється, у реальному житті на сайті змінюють кількість тексту, зображення, пункти меню і багато багато іншого. І при цьому ваша верстка не має руйнуватись і максимально зберігати свою спроможність користування для відвідувачів. Все це вимагає від спеціаліста чіткого розуміння, що верстка не є якоюсь статичною субстанцією, і постійно передбачати зміну контенту та відображення верстки на різних пристроях. Що ж, а звичайно, кожен з цих критеріїв заслуговує на окреме відео з більш практичними прикладами, і такі відео обов'язково з'являться, а можливо вже з'явились на каналі. А поки що кілька важливих слів про пріоритетність. З опису кожного критерія має бути зрозуміло, що ваша чудова семантика та доступність нічим не допоможе, якщо ваш сайт вантажиться занадто довго або їм зовсім незручно користуватись, їдучи, наприклад, в метро або в маршрутці. Також зрозуміло, що ваш супер швидкий, зручний та доступний сайт не має ніякого сенсу, якщо він ламається від зміни зображення або тексту. Отже, навчаючись версії або вже працюючи, чітко розставляйте пріоритети. І на мій погляд, перш за все, верстка має бути надійною, потім зручною, далі швидкою і врешті-решт семантичною та доступною. Саме відповідність цим критеріям я називаю якісною версткою. І всі ці заходи вимагають від справжнього майстра по версії не тільки глибоких теоретичних знань самих технологій та вмілого їх застосування, а ще й творчих скілів, які допоможуть робити верстку з душею. Тож, якщо ви раптом вважаєте верстку сайтів чимось несуттєвим і не вартом уваги, то гадаю, мова йде зовсім не про справжню якісну верстку. Я буду дуже вдячний вам за лайк, коментар та репост цього відео. Також обов'язково підпишіться на канал Фрілансер по життю, щоб нічого не пропустити. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.